З жовтня громадська організація «Обласний жіночий інформаційний центр» на території Кіровоградщини реалізовує проєкт, який стосується протидії торгівлі людьми. Її представники в Олександрії провели лекцію «Торгівля людьми як злочин». У нас відбулася робоча зустріч. По-перше, чергу з соціальним сектором громади, з правоохоронцями, з людьми, які працюють з інформацією, з освітянами ми їх запрошували. І наше завдання було, по-перше, промоніторити, наскільки громада обізнана в актуальності теми, наскільки готова співпрацювати в цьому напрямку з міжнародними організаціями, з громадськими організаціями, і наскільки готова бути задіяною в національному механізмі взаємодії, який направлений на те, щоб виявляти людей, постраждалих від торгівлі людьми, і надавати їм допомогу відповідно до всіх тих всього того, що держава гарантує, всіх видів допомоги. У Центральній міській бібліотеці зібралися представники соціальних служб, Центру надання безоплатної правової допомоги, правоохоронці та працівники управлінь міської ради. Статистика вражаюча. 30 тисяч українців є жертвами, і лише кожен 12-й звертається за допомогою, яка передбачена державою. По-перше, держава пропонує всім постраждалим від торгівлі людьми отримати статус постраждалого, який надається на 2 роки і може бути подовжений ще на рік. І в рамках цього статусу людина отримує різні види допомоги. По-перше, це одноразова матеріальна допомога, яка на сьогодні складає 3 прожиткові мінімуми для певної категорії громадян. Якщо це стосується працездатного населення, це буде більше на сьогодні, ніж 6 тисяч гривень. І до того держава пропонує всі види інші допомоги – відновлення документів, медична допомога, обстеження і лікування, правова юридична допомога, наприклад, представлення інтересів людини в суді, психологічна допомога, соціальний супровід, сприяння у працевлаштуванні, перенавчання і так далі. Тобто все те, що потрібно людині для соціалізації і для реінтеграції в суспільство. Торгівля людьми – це злочин, за скоєння якого передбачене покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 12 років. В нашій області статус постраждалих від торгівлі людьми – 17 осіб. На сьогоднішній день є 17 постраждалих, які отримали в нашій області статус постраждалого від торгівлі людьми. За минулий рік одна людина отримала статус. І ще декілька зараз розглядається. Зазначимо, що торгівля людьми має різні види. Це примусова праця, рабство, жебракування, примусовий шлюб, вилучення органів, а також втягнення в злочинну діяльність та використання у збройних конфліктах.